Раніше панувала думка, що маску на волосся можна наносити лише 1-2 рази на тиждень. Та спеціалісти індустрії краси спростовують це. Вони впевнені, все залежить від часу тримання. Якщо ви нанесете, розчешете і смоєте, ви отримаєте легкий кондиціонуючий ефект. Я, наприклад, блондинка, я люблю тільки маски. Для мене, наприклад, мало кондиціонера. Кому-то наоборот, маска більше утяжеляє, їм потрібен кондиціонер. Кондиціонер зазвичай потрібен людям із тонким волоссям, адже маска може його ще більше обтяжити і позбавити об'єму. Врешті, масками для волосся користуватися можна. Запам'ятайте, усі маски умовно можна поділити на 4 види – для догляду, живлення, відновлення та укріплення. Тож обирати маску потрібно, зважаючи на стан вашого волосся. Якщо вам подобається кондиціонер, яким ви користуєтесь, бажано обрати і маску цієї ж лінії. Так ви будете впевнені, що засіб дійсно вам підійде. Якщо це маска і кондиціонер з однієї лінійки, то це, скоріше всього, той же состав, тільки різна концентрація. Та задля покращення ефекту від маски, особливо якщо ви маєте пошкоджене ламке волосся, спеціалісти радять. Нагрівати волосся, одягати якусь поліетиленову шапочку. Можливо, ви наносите маску на волосся і використовуєте навіть в сауні. І не забувайте. Теплу пору року волосся потребує особливого догляду. Тобто ми поїдемо відпочивати, морська соль, сонечко, ну, звісно, точно так же портить і натуральний волос, як і окрашений волос. Тож на літо краще придбати маску ще й з захистом від ультрафіолету. Та якщо після використання маски ви відчуваєте, що волосся обтяжене, помийте його шампунем глибокого очищення. І змініть засіб. Можливо, він просто вам не підходить. Чималий вибір масок для волосся ви знайдете на інтернет-сайті «Розетка». Тут представлений асортимент за доступними цінами і водночас є ексклюзивні пропозиції. Аби зекономити час, замовляйте бажаний продукт на сайті з послугою доставки.